П'єсу «Потвора» у театрі лабораторії ВІ готували майже 3 місяці. Як каже режисер-постановник, це довго. Можна було б і швидше, але необхідно було адаптуватися до німецької ментальності. Ми стикаємося з такою драматургією, яка вимагає спеціальних навичків. А саме, якщо ми більш притаманні емоційному захопленню, то Маріус фон Манбург пише, на мій погляд, якраз в стилі театру уявлення. У п'єсі розповідається про життя талановитого інженера-винахідника, але здобути визнання йому заважає зовнішність. Тому представляти винахід збирається асистент. Чому на конгрес їде Карман? А не ви? Так. Чого обличчям ви не вийшли? З таким обличчям, як у вас, ви нічого не зможете продати. Потворним його вважає навіть власна дружина. Та поясниш мені, до чого везти? До того, що ти не переважений! Цього потвору грає актор із Чернігова Микола Бочук. Каже, зі сцени потрібно говорити із глядачем. І у цій п'єсі порушується чимало питань, на які кожен має знайти відповідь. Ми говоримо на різні теми з глядачами постійно. І я дуже полюбляю, коли є можливість говорити на дуже серйозні якісь теми. І перш за все я ці питання задаю собі, які мені було цікаво. І потім вже ми задаємо їх глядачам. У виставі задіяно лише 4 акторів. Єдину жінку у цій історії грає Ольга Лещова. Зізнається, роль складна. Дуже складно, бо це німецька драматургія. Тут наша оця емоційність, там все, що ми хочемо, можливо, показати глядачу, вона усередині. Вона пульсує, але треба, щоб він зрозумів, що вона там є. Зрештою, інженер наважується на пластичну операцію, яка повністю змінює його зовнішність. Але чи допоможе це йому здобути визнання? Ольга Васильєва, Дмитро Сахно, ТВ5.